Вітаю! В ефірі «Вечірні новини». Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Держслужбовці оприлюднили інформацію про свої статки. Коксовий завод «Новомед» отримав дозвіл на викиди забруднюючих речовин. Коксовий завод «Новомед» отримав дозвіл на викиди забруднюючих речовин. Ба більше, підприємство не зупинило свою діяльність, незважаючи на рішення окружного адміністративного суду. Кожного дня місцеві мешканці відчувають наслідки роботи підприємства. В цьому сьогодні пересвідчилися і наші журналісти. Близько першої дня на коксовому заводі «Новомед» у Харкові спостерігаємо черговий викид забруднюючих речовин. Не помітити і не відчути сморід від нього неможливо. Деякі місцеві вже змирилися з цим. Ну, як він працює, я не бачу, тому що є забори. Як він працює, тільки слышно по ароматам. Причому це все круглосуточно і ночі, і днем. А по вечерам чутливо слышно запах сіри. Та якщо тут аміак в воздухі, окна не відкриєш, тому що воно ж аміак дишить. Особливо, якщо в мене сосудиста дистонія, гіпертонія, це ж я ж тоді навіть на вулицю не виходжу. Просто ми вже до цього, розумієте, привикли. Привикли, я вам говорю, і вже мало віриться, що щось може і змінитися. А періодично, да, буває таке, виходиш, запах стоїть, що дихати тяжело. Ну, так якось перечисто відбувається, коли як. Чаще по вечорам. Ні, ну, звісно, не устраивает. Як показує практика, нічого не допомагає. Уже ж скільки було петицій і президенту, так я розумію, нашому, і все, як говориться, залишається без змінень. Поэтому... Окружний адміністративний суд ухвалив рішення про зупинку роботи підприємства до отримання дозвільних документів на викиди. Наприкінці березня директору заводу оголосили підозру за статтею забруднення атмосферного повітря. За даними СБУ, протягом 8 місяців завод здійснював наднормативні викиди без дозволу на це. Але викиди не припинились. Робота підприємства весь цей час тривала. А напередодні стало відомо, що «Новомед» отримав дозвіл на викиди забруднюючих речовин на 7 років. Ми всі сприймаємо це як плівок в обличчя усім 1,5 мільйонам людей, які мешкають в місті Харків, яких отрує протягом вже 8 місяців це підприємство. Це плівок всьому депутатському корпусу, який консолідовано прийняв звернення до президента України. Ну і, мабуть, це плівок в обличчя всім громадянам України. Наразі суд розглядає апеляцію керівництва підприємства щодо припинення роботи. Депутат міськради Олександр Абрамов, який входить до складу робочої комісії з питань роботи Коксохіму, має сумніви щодо можливості надання дозволів під час судових розглядів. Наскільки мені відомо, зараз йдуть ще судові розгляди цього питання. Люди кажуть, що під час, коли проводиться судове засідання, якісь судові дії, не можна видавати, або тобто зараз позиція повинна бути стендбай. Не можна знаходитися в процесі припинення діяльності через суд та отримати дозвіл на викиди. Щоб отримати такий дозвіл, виданий ще 5 березня, мали б провести громадські слухання. Але думку городян проігнорували, каже Олександр Константінов. Воно повністю проігноровано. Тобто воно проігноровано саме отриманням дозволу, яке за законом передбачає проведення громадських слухань. Воно передбачає протягом 10 днів після проведення цих слухань ще можливість звернутися до Департаменту захисту довкілля Харківської державної обласної адміністрації з пропозиціями або відмовами, да, з боку людей. На бік людей не стали ані обласні, ані міські чиновники. При цьому міська влада другий рік поспіль годує харків'ян обіцянками розібратися у проблемі. З боку обласних владників останнім часом взагалі жодної реакції немає. Айна Тимчук за межі двора адміністрації майже не виходить, облаштовуючи екологічний та комфортний для себе простір, висаджуючи кущі. Втративши надію на місцевих чиновників, активісти руху «Антикоксохім» планували поїхати 31 березня до Офісу президента з вимогою порушити питання роботи коксового заводу на засіданні РНБО. Втім, поїздку скасували через локдаун у столиці. Наша головна вимога представникам влади в Україні захистити своїх громадян від того екоциду, який вибивається зараз у Харкові. Коксовий завод є лише індикатором, такою лакмусовою бумажкою того, що відбувається в Харкові. Насправді держава повинна в рамках тих зобов'язань, які були прийняті щодо асоціації з ЄС, в рамках Конституції України держава повинна опікуватися здоров'ям своїх громадян. Це 3 статті Конституції, які зараз протягом 8 місяців в Харкові
злосно порушується. Активісти не втрачають надії, збираються їхати до Києва за 2-3 тижні. Тільки тепер пікетуватимуть не лише Офіс президента, а й Міністерство захисту довкілля. Світлана Сухомлін, Макс Артамонов, Вечірні новини. Держслужбовці та представники органів місцевого самоврядування оприлюднили інформацію про свої статки та доходи за минулий рік. Виявилось, що деякі з харківських управлінців навіть не мають власного житла і користуються майном сторонніх осіб. Хто і чому приховує свої справжні статки та чиї відомості варто перевірити – у наступному сюжеті. Право користуватися квартирою у Дніпрі та автівкою, що належать іншій особі. Пара коштовних швейцарських годинників. Перелік задекларованого майна нинішньої губернаторки Харківщини Айни Тимчук доволі скромний. Попри те, що ще кілька років тому у ньому значилося кілька об'єктів дороговартісної нерухомості та кілька елітних автівок. Все це, зрештою, вона переписала на родичів, пояснює активіст Харківського антикорупційного центру. Дуже багато обурення в суспільстві викликає, коли там людина все життя проробила чиновником, а потім виявляється в неї майно, там багато придбано рухомого, нерухомого, і зазвичай записане на дружину, дітей, батьків. Більшість досвідчених чиновників, тим більше вже не перший рік, які декларують в реєстрі НАЗК, вони майже не роблять помилок, які би викликали подив у суспільства. Краще записати для них фактично репутаційно там на далеку родичку або на людину, якій вони довіряють якесь майно, яким вона дійсно користується, ніж записувати це в декларацію і обурювати суспільство. Юридично до декларації не підкопатися, говорить експерт Харківського антикорупційного центру Євген Лісічкін. Дає про себе знати досвід роботи Айни Тимчук на чиновничих посадах. Якщо людина не допускає помилок при взагалі, заповненні декларації, якщо вона дає фактично на заповнення декларації своїй там юристам, своїй команді, і вони перевіряють, щоб доходи відповідали витратам, то спіймати фактично якісь нелегальні доходи, неофіційні, майже неможливо. Але в журналістів питання все ж виникають. Чому чиновниця не вказала у декларації нерухомість, якою користується у Харкові? Напевно ж, не їздить сюди щодня на роботу з Дніпра. Примітно, що і про жодні родинні зв'язки Айна Тимчук у декларації не пише. Майно, яким користується, належить якійсь Любові Гордієнко. Щодо грошових активів, то їх Айна Тимчук має у різних валютах. Зокрема, задекларувала 70 тисяч доларів, 650 тисяч гривень готівкою та понад 6 тисяч гривень у банку. Щорічно отримувати там близько 500 тисяч гривень, то в принципі можна накопичувати суму. Більш інформативною є декларація офіційна колишнього чоловіка Айни Тимчук, нині начальника Слобожанського міжрегіонального управління Укртрансбезпеки Андрія Тимчука. У відомостях чиновника є й будинок, і квартира, і навіть адміністративна будівля у майже 500 квадратних метрів. Андрій Тимчук, як і його екс-дружина, задекларував пару коштовних швейцарських годинників. Світлана Сухомлин, Макс Артамонов, Вечірні новини. Далі у вечірніх новинах. Театр імені Пушкіна залишається без керівника. На Харківщині серед палаючої трави вогнеборці виявили тіло загиблої жінки. Театр імені Пушкіна залишається без керівника. Депутати Харківської обласної ради на сьогоднішній комісії з питань молодіжної політики, культури, спорту та туризму розглянули дві кандидатури і начебто дійшли згоди. Але перепоною стала юридична колізія, яка саме, знають наші кореспонденти. Навколо театру імені Пушкіна продовжують вирувати пристрасті. Сьогодні під час комісії з питань молодіжної політики, культури, спорту та туризму депутати обласної ради обговорювали кандидатури на посаду директора театру. Кандидати представили своє бачення розвитку та роботи театральної установи. Анатолій Вінник, який зараз є заступником директора, бачить своїм завданням повернення на посаду попереднього директора Сергія Бичко, бо, за його словами, цього бажає колектив. Наталія Масенко, інша кандидатка, бачить перспективу у створенні театральної колегії. Якщо сьогодні рішення комісії буде в підтримку того, щоб значить мене виконуючим обов'язки, то я це розцінюю як
переходной период, в течение которого Бычко Сергей Анатольевич должен вернуться в театр. Это желание, значит, не только сотрудников театра, мое законное желание. Это, поверьте, и, значит, на пользу харьковчан. Почему? Потому что театр наш в течение 5 лет, как директор Бычко, работает стабильно. Он заработал за работу театра и за свою личную работу, которой я причастен, награжден государственным орденом за заслуги. Твердо убеждена, что в театре должна быть художественная коллегия, которая состояла бы из сотрудников театра и несколько человек извне, из города, ну, как специалисты в своем деле. Під час голосування більшість голосів була віддана за пропозицію Анатолія Вінника. Здавалося, що питання з виконуючим обов'язки директора врегульовано. Та з'ясувалося, що комісія спільного майна, що відбулася напередодні, підтримала іншу кандидатуру. Тож з'явилася певна юридична колізія. Було запропоновано провести спільне засідання двох комісій для того, щоб знайти, прийти до консенсусу і визначитись все ж таки з окремою кандидатурою, з однією, яка буде очолювати на період, поки ми не визначимося з конкурсом або з призначенням на посаду вже директора, виконуючи обов'язки, поки буде або Мисенко Наталія Григорівна або Вінник Анатолій Іванович. Депутатка від блоку «Світличною разом» розповіла, що через карантинні обмеження іноді засідання проходять у дистанційному форматі. І депутатам складно зрозуміти один одного. Наша фракція завжди підтримувала кандидатуру Вінника Анатолія Івановича, але в минулий формат проведення комісії він не сприяв тому, щоб можна було задати питання окремі до кандидатури, можна було поспілкуватися з юристами обласної ради. Тому ми пропонували провести засідання комісії у понеділок зранку на 10-ту годину для того, щоб отримати відповіді на всі наші запитання, щоб зрозуміти, наскільки це буде юридично правильно, наскільки це буде законно, для того, щоб у нас не виникло на майбутньому таких от проблемних питань. Тобто ми призначаємо Вінника Анатолія Івановича директором, що за цим слід. На жаль, так було преподнесено, що наша фракція не підтримала. Я знову ж кажу, що це не так. Сьогодні ми знову сказали, що ми підтримуємо Вінника Анатолія Івановича. Якщо ж на наступному засіданні жодну з двох кандидатур не буде узгоджено, Наталія Плотник каже, що бачить вихід у тому, щоб шукати третю особу на посаду виконуючого обов'язки директора театру імені Пушкіна. Ольга Сітковська, Дмитро Шаталов, «Вечірні новини». Шоста червона громада на Харківщині обмежила автобусні перевезення та роботу маркетів. На території Борівської селищної ради встановили червоний рівень епідемічної небезпеки. Через стрімке зростання захворюваності на COVID-19 на території громади посилили обмеження, які діятимуть до 14 квітня включно. В усіх школах з 1 по 11 класи продовжується дистанційне навчання. Робота гуртків та закладів позашкільної освіти припиняється. Забороняється проведення масових культурних заходів, спортивних змагань, футбольних матчів. Також під заборону потрапляють внутрішні рейси пасажирських автобусних перевезень та діяльність непродовольчих ринків. На сьогодні червоний рівень карантину оголошено у Богодухівській, Вовчанській, Лозівській, Люботинській та Шевченківській громадах. На Харківщині серед палаючої трави вогнеборці виявили тіло загиблої жінки. Це сталося в селі Павлівка Богодухівського району. Вогнем була охоплена суха трава на відкритій території на площі 1 гектар. На місці пожежі виявили тіло загиблої жінки 1983 року народження. Пожежу загасили. Наразі розпочато розслідування обставин загибелі людини. Вогнеборці припускають, що причиною загоряння стало навмисне випалювання трави.
У Харкові троє зловмисників вивезли комерсанта до лісу та відібрали в нього 25 тисяч доларів. До управління поліції звернувся 40-річний підприємець. Чоловік повідомив, що його знайомий та ще двоє невідомих йому чоловіків вивезли його у ліс поблизу села Руські Тишки. Зловмисники погрожували потерпілому, знущались та заволоділи його грошима в сумі 25 тисяч доларів, 3 тисячі гривень і мобільним телефоном. Нападники також змусили чоловіка написати боргову розписку на 25 тисяч доларів. Після скоєння злочину чоловіки поїхали, кинувши пораненого підприємця у лісі. Поліцейські встановили місце знаходження одного із зловмисників та затримали його. Слідчі повідомили йому про підозру у розбої. Санкція статті передбачає до 15 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Поліція встановлює інших учасників злочину. Політологи обіцяють, що вибори мера Харкова відбуватимуться із сюрпризами. І сьогодні таким для багатьох харків'ян стала новина про наміри популярної співачки Світлани Лободи поборотися за крісло міського голови Харкова. У політичних амбіціях артистки розбиралися журналісти вечірніх новин. Світлана Лобода – відома популярна співачка з України, яка у 2017 році переїхала до Росії, вочевидь вирішила змінити курс своєї кар'єри і спробувати себе у новій ролі. Про те, що співачка замислюється про зміну життєвих пріоритетів, відомо вже давно. Лобода неодноразово говорила про це у відомих телешоу. Неабияк вплинула на артистку і пандемія коронавірусу. Лобода заглибилась у самоаналіз і відчула, що зараз саме той час, аби змінити вектор своєї професійної діяльності. Видите, что я просто сейчас полностью закрываюсь. Уже двое детей, уже как бы почти 40 скоро. Поэтому вы же знаете, что я всегда думаю о возрасте. У нас был очень сложный год. Поэтому я думаю, что мы все должны многие вещи переосмыслить и относиться с большим теплом и уважением друг по отношению к другу. А любить вообще людей, потому что чем больше в тебе любви, тем больше ты ее отдаешь и тем больше ты получаешь взамен. Із містом Харковом у співачки давні дружні стосунки. Неодноразово Лобода казала, що саме Харків для неї є одним із найулюбленіших міст України. Крім того, у відомої артистки тут є друзі. Мало хто знає, та у січні цього року Світлана Лобода відвідувала Харків. Сюди вона прилетіла приватним літаком, аби зустрітися зі своєю майбутньою командою та узгодити виборчу програму. Тоді вона зробила допис в інстаграмі. Прилетела. У меня есть для вас новость. Все подробности завтра. Та наступного дня жодних оголошень не було. Замість того Світлана виклала в інстаграм нову світлину, на якій вона знаходиться у Харкові. У підписі до фотографії артистка написала: «Люблю этот город. Кто скажет, где я?» У політичних кулуарах потроху з'являються чутки стосовно такого неочікуваного повороту у розкладах майбутніх виборів. Та експерти зазначають, після смерті Геннадія Кернеса у харків'ян вперше з'явилася можливість повністю перезавантажити систему керування містом. Тож ротації у політичних силах можуть бути абсолютно несподіваними. Якщо на початку року про те, що Світлана Лобода має домовленості у міській раді, говорили з посмішкою, то зараз стає зрозуміло, Світлана і справді має підтримку серед міських функціонерів. Політолог Валерій Несміхайло каже, на його думку, на користь Лободи може зіграти її впізнаваність та актуалізація нею мовного питання у Харкові у своїй передвиборчій програмі. Ми зараз живемо в дуже удивительне час. Кернес ушов і залишилась така велика, так сказати, дира. Або тріщина в культурному слові нашого міста. Ее надо как-то заполнить. О том, что Светлана Лобода собиралась баллотироваться на пост мэра, ну, были разговоры, но это как-то было особо несерьезно. Сейчас уже появляются версии о том, что действительно есть в городском совете определенные силы, которые собираются ее поддерживать. И если она подаст свою кандидатуру, то вполне возможно определенные структуры будут заинтересованы в том, чтобы она стала... Від якої саме політичної сили Світлана Лобода балотуватиметься на прийдешніх виборах, на пост міського голови поки що тримають у таємниці. Та політолог Валерій Несміхайло зазначає, що, скоріш за все, її висунуть кандидатом від однієї із найвпливовіших фракцій. Харків'яни ж до такої можливої кандидатури ставляться неоднозначно. Молодь бачить у ній лідера міста, а люди середнього віку налаштовані скептично. То, що це відомий людина, це не значить, що це якось міняє його відношення до... другим людям. То есть
то, что он известен, это может повысить его популярность среди выборцев, но при этом это никак не может повлиять на то, как она будет относиться к другим людям. Мне кажется, так. Вы бы голосовали, например, за Светлану Лободу на посту мэра города? Возможно. Возможно. Спасибо. Посмотрю, что она предлагает, посмотрю, что другие, и выберу уже из этого, не сходя из того, кто она. О, прекрасно. Да, она мне нравится, как певица, ну и как личность, в принципе. Вы бы голосовали за Светлану Лободу? Конечно. А вы? Нет, ну я категорично к этому, ну, не знаю. Я бы не голосовал за такую личность, ну, это не ее сфера. Нет, исключено. Исключено, хватит у нас уже. Ні, Харкову потрібен Макельський, це я. Був Масельський, був батьком, його називали, а я буду отцом. Мабуть, я б не голосувала за неї. Так чи інакше, до виборів на посаду міського голови Харкова залишилося рівно 7 місяців. Поки що жодних офіційних заяв від співачки не надходило, та експерти кажуть, якщо інформація про кандидатуру Світлани Лободи підтвердиться, це може серйозно перетасувати карти у політичній колоді Харкова. Все стане остаточно зрозумілою з початком офіційної передвиборчої кампанії. Олеся Світле, вечірні новини. Люся, у театрі Пушкіна незабаром відбудеться прем'єра вистави, присвяченої видатній актрисі Людмилі Гурченко. Спектакль – можливість побачити Харків очима відомої харків'янки та водночас поєднання правди і художньої вигадки. На передпоказі побувала наша знімальна група. Ви потерялись? Потерялась? Ні, ти не терялась. Теряються обычно приїжджі, а я харківчанка. Ну, по вам не скажеш. Так по вам теж не скажу, що ви артист. Така роль є мрією будь-якої актриси, говорить виконавиця головної ролі Людмили Гурченко Марія Ванієва. Бо є можливість не тільки передати цікавий образ, а й використати весь потенціал, напрацьований Людмилою Гурченко впродовж всього життя. Для неї особисто, зізнається актриса, цей творчий досвід – величезний поштовх для розкриття власного «я». Щоб увійти образ, вона передивилась чимало кінострічок з актрисою. Ми дві зовсім різні людини. Проте нас багато що об'єднує. Наприклад, для мене стало дуже знаковою подією те, що я з нею навчалася в одній школі. Вона навчалася в українській гімназії номер 6, і так склалася доля, що я також вчилася в цій школі. І це якось мені дає внутрішню таку опору. Ми разом з нею харків'янки, ми актриси. Але, звичайно, я би сказала, що Люся більш вірила в себе, вона була більш цілеспрямованою, вона нікого нічого не боялася. І це ті риси, які мені подобаються в ній, і я намагаюся їх культивувати в собі. Вистава – це, з одного боку, розповідь про події життя Людмили Гурченко, її відносини з містом, з людьми, серед яких вона зростала. Отже, частково спектакль базується на реальних подіях, описаних у мемуарах «Моє дитинство». З іншого, це художнє осмислення та трактування обставин, у яких була і могла бути Людмила Гурченко, у тому числі фантазія на тему, якою би вона була, якби опинилась у Харкові за нинішніх часів. Я думаю, что Гурченко как актриса, как певица, как дива случилась и благодаря Харькову, и в том числе вопреки Харькову, потому что она его покинула, и мы знаем, что у нее были сложные истории взаимоотношений, которые в итоге как бы разрешились там памятником и всеобщим признанием. Поэтому вот этот вопрос мы и исследовали с актерами, что, наверное, такие величины случаются і благодаря, і вопреки. У виставі задіяно 10 акторів, кожен виконує по декілька ролей. Для спектаклю була створена низка декорацій, завдяки чому харків'яни побачать відомі та улюблені багатьма місця, зокрема градусник. Щодо костюмів, то чимало з них створені за технологією відновлення. То, що стосується Людмили Марковни, її персонажа, відшита була, встановлена кілька платьев із кінофільмів, в яких вона приймала участь як актриса. Большой костюмный ряд. Это «Карнавальная ночь», «Любовь и голуби», «Вокзал на двоих». У виставі, яка триватиме 2 години 40 хвилин, глядачі почують чимало 7 відомих хітів Людмили Гурченко. Зокрема, 5 хвилин «Гарний настрій». Я вам песенку спою, 5 минут. Я вам песенку мою, пускай поют. Прем'єрні покази спектаклю «Люся» відбудуться 2, 3 та 4 квітня. Ірина Дергусова, Євген Сіріков. Вечірні новини.
Такими були основні події цього дня. І насамкінець до погоди. Завтра в нашому регіоні сонячно, подекуди невелика хмарність. Температура коливатиметься в межах від 3 до 16 градусів тепла. Це були вечірні новини. Завтра о цій же годині ми розкажемо вам про нові події, що змінюють нас. А я бажаю вам затишного весняного вечора. До зустрічі!